Дорога Церква Божа, давайте ми ще звершимо коротку молитву. Дорогий Господь, я прошу Тебе, благослови це слово, яке буде попереду нас, говори в наші серця, і ми просимо Тебе, щоб Ти змінював нас, Ти вів і направляв во ім'я Ісуса Христа і давав нам сьогодні свободу. Амінь. Вітаю вас, дорогі брати та сестри, давайте ще раз гучно прославимо Господа. Можемо сідати, сідаючи, посміхніться тому, хто поруч з вами. Можливо, ви не знаєте свого сусіда, багато разів бачили, можливо, познайомтеся, запитайте, як звати, як справи. Також я бачу, що є вільні місця, тому, друзі, ви можете проходити. Якщо є біля когось вільне місце, чи можете ви підняти руку свою? Тому, друзі, дивіться по цим рукам, і ви зможете туди проходити для того, щоб нам всім було зручно. Амінь. Друзі, я дуже радий сьогодні бути на цьому місці, тому що вже з червня місяця, приблизно з 10 червня, якщо я не помиляюся, в нас стартував третій потік. І стільки часу я не ходив на центральні служіння першого-другого потоку, тільки на третє. І так чудово, що Бог дає можливість нашій церкві служити молодим людям, молодому поколінню. І зараз я відчуваю себе як на третьому потоці тільки через 10 років. Приблизно. І сьогодні я хотів поговорити на доволі цікаву тему, з якою ми всі зіштовхуємося. У нас в церкві цей місяць називається місяцем свободи. Ви трошки краще відповідаєте, ніж на третьому потоці. І я хотів би сьогодні поговорити про страхи. Взагалі, скажіть, будь ласка, хто коли-небудь боявся? Оті люди, які коли-небудь боялися. Всі, хтось навіть не піднімає руку, тому що і так всі боялися. Добре, добре. А таке більш нескромне питання. А хто зараз чогось боїться? От є хтось, хто, можливо, чогось боїться? Є. Хтось, може, зараз теж скаже, всі чогось бояться. Ну, якщо всі чогось бояться, значить, сьогодні буде час страхи відпускати. Добре, насправді, якщо поговорити про страх, то в першу чергу це закладений Богом механізм в кожного із нас. І ви запитаєте, а як це так? Для чого він призначений? Він для того, щоб забезпечити кожній людині інстинкт самозбереження. Для того, щоб коли ми ходимо десь на високих поверхах, щоб ми не стрибали з них, щоб ми собі якось не зашкодили. Можливо, є хтось боїться йти на червоний колір світлофору. От скажіть, це нормально боятися йти на червоний колір світлофору? Абсолютно нормально, тому що якщо ти хочеш жити і не хочеш бути покаліченим, то бажано на червоний стояти, а на зелений йти. І то перед цим подивитися ще наліво-направо, чи всі зупинилися, чи всі тебе пропускають. Я пам'ятаю, як одного разу, коли будувався цей храм, і тільки піднялися стіни цокольного поверху, якось ми приїхали з батьками, і тут ще були служителі, для того, щоб дивитися, як проходить будівництво. І тоді ще були тільки стіни, не було перекриття, і всі працівники, і робочі, і всі ходили по цим стінам. Як би це не звучало дивно, але ходили по стінам, поверху. І я також захотів, думаю, ну якщо вони так вільно ходять, ну я також хочу собі піти по цій стіні, подивитися, що там відбувається. І мене поставили на цю стіну, мені було років 5-6, таке було виховання в нульових. І якщо дивитися про безпеку і про ці всі речі, хтось би, мабуть, сказав, я б ніколи так не зробив, але мене поставили, мені довіряли. І я вам скажу, що я хотів піти, але в мене сталося таке враження, ніби хтось приклеїв мої ноги. Я не можу їх здвинути з місця. Я починаю дивитися в себе перед низом, дивлюся на цю висоту. Можливо, зараз вона не здавалася б мені такою високою, але тоді мені стало так страшно, що я від того страху аж присів. І коли мене спитали, тобі страшно? Я ж сказав, ні, мені не страшно. Ну, я думаю, що по мені було видно, що я тоді боявся, і мене тоді зняли, сказали, що добре, там, погуляй десь поруч. І, знаєте, такий механізм Бог спеціально заклав нас для того, щоб ми могли себе якось оберігати. І це абсолютно нормальні речі. Але часто так трапляється в нашому житті і взагалі в цілому, що все те хороше, що Бог заклав всередині нас, через вплив гріха починає працювати не на користь, а на зло. На превеликий жаль. І тому я хотів би сказати, що відчувати страх – це нормально. Це нормально, коли ми відчуваємо страх. Це означає, що ми ще живі. Це означає, що в нас всі інстинкти працюють, і це все добре. Але ненормально, якщо страх тобою володіє.
Тому абсолютно нормально, коли ти відчуваєш страх, але ненормально, якщо страх починає тобою володіти. Тому диявол починає нам нав'язувати різного роду страхи. Для того, щоб контролювати нас, для того, щоб робити нас нещасними. Адже найголовніша задача усіх наших страхів, якщо я не говорю про інстинкт самозбереження, а про нав'язування страхів стосовно нашого майбутнього, стосовно того, як там відбудеться, чи буде нормальна ця зима, чи не буде, як там будуть діти, як там мій буде публічний виступ, як, значить, там буде з роботи, то як буде сім. І ці страхи, вони нав'язуються для того, щоб вкрасти наше майбутнє. Але якщо ми, тому що якщо ми подивимося на кожен страх, що робить страх з нами? Коли він починає нас оволодівати нами? Він нас сковує. Він обезрухує нас. Ми не можемо робити те, що ми боїмося, тому що нам так страшно. Нам страшно зробити перший крок, нам страшно проявити якусь ініціативу. І це задача страха, це задача диявола для того, щоб ми не стали кращими служителями, за те, щоб ти не взяв служіння, для того, щоб ти не спробував щось інше, для того, щоб ти побоявся, наприклад, залишити якусь, можливо, навіть роботу, яка заважає тобі бути християнином, через яку ти пропускаєш всі служіння, всі домашки, і ти починаєш уже впадати в гріх, але ти боїшся, тому що це робота, і тобі диявол нав'язує, що не можна ні в якому разі нічого змінювати. Тому що робота і фінанси – це найголовніше. А з Богом вже якось потім розберешся. І потім, як ми розуміємо, що в кінці житті, на превеликий жаль, ми вже там не розберемося. Треба розбиратися тут, поки ми живі. І єдиний, хто має володіти нашим життям, це Ісус Христос. Нашим життям не мають володіти страхи, нашим життям має володіти Ісус Христос. І я хотів би зачитати Слово Боже, але перед цим, так скажемо, ми говорили про страхи, і назва моєї проповіді – «Відпусти свій страх». «Відпусти свій страх». Я хотів би зачитати Матвія, 14 розділ, з 22 по 33 вірші. Це історія там, де Ісус ходив по воді. «І зараз же звелів Ісус своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті». Човен був далеко від берега, його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожі ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус, кріпіться, це я, не бійтеся. Петро, озвавшись до нього, сказав, Господи, коли це ти, накажи, щоб я пройшов до тебе по воді. Він же сказав, іди. І вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи, Господи, спаси мене! І зараз Ісус простягнув руку, схопив його та й каже йому, маловірний, чому ти засумнівався? Коли вони війшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи, ти справді є Божий син. Ти справді є Божий син. Знаєте, ця історія, вона мені зробила таку аналогію стосовно того, що в нашому житті часто через наш пережитий досвід, через якусь нашу невпевненість, чи через якісь інші чинники, знаєте, коли ми впадаємо в якийсь життєвий шторм, часом наші страхи малюють нам такого умовного привида нашого майбутнього. Що таке привид нашого майбутнього? Це наше несправжнє майбутнє, яке з нами не має трапитись. Але ця картинка намальовується у нас в голові для того, щоб сказати, ні, оце твоє майбутнє, от там ти маєш бути, оце з тобою трапиться, ось така так ти закінчиш своє життя, от так закінчиться ця ситуація. Але як важливо, коли учні, вони бачивши Ісуса, вони не впізнали Його, вони подумали, що то привид саме через те, що вони почали боятися. Тому як важливо нам, щоб ми могли відкидати свої страхи для того, щоб бачити справжнє майбутнє, яке Ісус приготував для нас. Тому перший пункт, про який хотів би сьогодні поговорити, чи можна сказати першу пораду, це перестань годувати свій страх.
Знаєте, перед тим, як позбутися страху, треба нам підготувати, так скажемо, наше підґрунтя для того, щоб зрозуміти, якщо ми навіть його позбудемося, щоб потім він раптом не повернувся до нас, і в нас не було чогось, що постійно його живить. І знаєте, коли учні, вони побачивши Ісуса, вони його не впізнали. Мало того, вони, як ми прочитали тільки що, вони почали кричати, що то привид, і почали кричати. От уявіть собі ситуацію, коли там, я не знаю, чи їх там було 12 мужиків, і коли вони всі починають кричати, коли тикати, що то привид, от яка там атмосфера стає на цьому човні? Чогось мені дуже дивно було, що ніхто, бачивши стільки чудес, які зробив Ісус Христос, ніхто навіть не сказав, слухайте, почекайте, а може це Ісус? Ну все ж таки, він стільки чудес вже до цього зробив, він все ж таки Син Божий, може це він до нас йде? Ну раптом так. Ну ніхто не подумав про це. І я, якщо чесно, я учнів не засуджую, тому що, мабуть, якби я був би на їхньому місці, і я побачив, що якась людина рухається в моєму напрямку по морі через вітри і через хвилі, я б, мабуть, задався б собі декільком питанням. Як мінімум, чи точно те, що є, я бачу насправді. Але в будь-якому випадку, вони, знаючи це, вони були охоплені страхом. Тому дуже важливо розуміти, що страх заразний. Страх заразний. І саме ми можемо це спостерігати, можливо, хтось знає такий, як кажуть, що ефект натовпу або стадний інстинкт. Давайте ми подивимося на певну річ, ми подивимося на початок повномасштабної війни, 24 лютого. Ви пам'ятаєте 24 лютого, що ми робили? Ви пам'ятаєте наші страхи? Ви пам'ятаєте затори? Затори на заправку? Затори в супермаркеті, затори для того, щоб виїхати кудись далі з міста. Ви це все пам'ятаєте? І коли ти це все бачиш, коли ти в цьому знаходишся, тебе також це напрягає. І навіть якщо ти був би саме сміливою людиною, тебе все рівно ти напрягаєшся. Тому що якщо всі бояться, ти також починається нав'язуватись тобі. Так само, можливо, мас-медіа можуть наганяти страх, так само якісь різні речі. І якщо ми говоримо про те, щоб перестати годувати страх, то можна сказати, а що я можу зробити для того, щоб перестати годувати свій страх? І тут буквально три короткі поради в цьому першому пункті. Перше – це слідкуй за тим, що ти дивишся. Слідкуй за тим, що ти дивишся. Я зараз все перерахую, а потім трошечки зупинюсь на кожному. Друге – це слідкуй за тим, що ти читаєш або слухаєш. Якщо перше, слідкуй за тим, що ти дивишся, тому що наші очі – це найкращий інструмент для того, щоб візуалізувати. Друге, що ти читаєш і слухаєш. І третє, слідкуй за тим, в якому оточенні ти знаходишся. Часто може бути таке, що якщо ми дивимося про те, що ми дивимося, які ми дивимося фільми, які ми дивимося, можливо, новини, яких ми там, не знаю, дивимося блогерів, які ми дивимося документальні фільми. Можливо, ти дивишся, там сідаєш, і комусь подобається розслідування, як розслідують якісь вбивства, і після того тобі вже, коли темніє, взимку, в 5 вечора, тобі страшно йти самому, і ти там кличеш своєму другу, що давай ми разом пройдемося, тому що тобі страшно. Ну, зрозуміло, що питання в тому, що ти підгодовуєш цей страх. Якщо питання, чого ти цього боїшся, а можливо, хтось на мене теж нападе. Ну, а чого ти тоді це годуєш? У мене була нещодавно дуже смішна історія, коротко розкажу вам. Одного разу, буквально на цьому тижні, я ліг раніше спати, десь о 10-й вечора, і в без 15-12 хтось телефонує в домофон. Телефонує в домофон якийсь мужик, я не знаю чого. Я прокидаюся з просоння, не можу собою керувати. І що я одразу починаю думати? По-перше, мабуть, точно крадій хоче залізти в хату. І я думаю, значить, якщо я йому не знаю, відповім чи не відповім. Думаю, ладно, не відповім йому. Потім він телефонував, і я думаю, що ладно, може все ж таки, що це буває таке, що п'яні люди, вони переплутують хати, і це все буває нормально. І після того людина подивилася, чи десь світиться світло в нас, і пішла далі. Я так і не відчинив, вибачте, я з просоння не дуже добре думав. Але я вам скажу, коли я лягаю спати, в мене в голові вже була картинка, як ця людина вламлюється в мене в хату. Я вже згадую, як поради про те, що якщо хтось ламився до тебе в хату, не можна включати світло, тому що ти краще в темноті знаєш, де що знаходиться. І я, лягаючи спати, я себе так накрутив,
що я потім ще десь хвилин 5 себе мав заспокоїти, щоб відігнати від себе всі ці думки, для того, щоб сказати, ні, да це не може трапитися, просто лягай спати, просто людина подзвонила в домофон, тому що, можливо, переплутала, все, відпочивай. Але ні, десь воно згадалося, якісь речі, і вони починають отак нав'язуватися. Тому дуже важливо, щоб ми слідкувати за тим, що ми дивимося. Друге, за що ти читаєш або слухаєш. Ми дуже часто зараз знаходимося в таку, скажімо, еру соціальних мереж. Хтось сидить в Інстаграмі, хтось сидить в Вайбері, хтось ще десь, і хтось там пересилають різні повідомлення. І як важливо слідкувати за тим, яку інформацію тобі просилають. Якщо я підписаний на якісь канали, і я потім починаю читати нове питання, яку новину я читаю? Питання в тому, яку літературу я читаю. Так само, чи немає там чогось такого, що може нав'язувати мені внутрішній страх? Потрібно вести так само тут чистоту. Або, можливо, ти любиш слухати подкасти, чи, можливо, ще якісь речі. Будь уважний до того, що ти слухаєш. І третє, це слідкуй за тим, в якому оточенні ти знаходишся. Тому що, якщо ти будеш знаходитись разом з тими, хто боїться, то ти маєш велику загрозу також почати боятися. Це є дуже велика загроза, що вони зможуть тебе заразити. І я пам'ятаю, як... Ну, слава Богу, я не піддався цьому страху, але я пам'ятаю, як одного разу я приїхав до своєї тітки і просто ночувати... щоб коли був маленькою дитиною. І пам'ятаю, я щось просто кашлянув при неї, і вона мене питає, а що ти кашляєш? Я кажу, да просто кашлянув. Вона каже, в мене в знайомої, третьої знайомої, отак дівчинка, так каже, десь такого віку, як ти, як кашляла, і через 2 тижні померла від запалення легень. І я собі такі думаю, цікаво, я після цього моменту через 2 тижні помру чи не помру? Знаєте, одразу так підтримали мене, що все буде добре. І я розумію, що питання в тому, які оточені. Дуже цікаво було спостерігати за тим, що люди, які залишалися тут під час повномасштабного, на початку повномасштабного вторгнення, і ті люди, які виїжджали, таке враження, наче жили в 2 різних всесвітах. Тут ти думаєш, ну пролетіла ракета, ну десь взірвалася в кілометрі від тебе, не в тобі ж вона взірвалася. Все, ти живий, щасливий, далі живеш, продумаєш, що робити далі. Але тобі вже за кордону пишуть, що там, рознесло все, що вже немає там Свято-Петрівської, коли ти живуть, що кажуть, розбомбило повністю. Я дивлюсь вікно, думаю, та ні, не розбомбило, начебто все нормально. Кажу, та ні, нормально. Кажу, ну там тільки одну вулицю рознесло, кажу, а все інше, в принципі, стоїть, в принципі, живемо далі. І такі, як так можна говорити, як це все? І я розумію, що як важливо питання в тому оточенні, яке ти знаходишся. І була ще одна історія про те, як... Це було десь квітень місяць, я пам'ятаю, що недалеко від церкви були ракетний обстріл і були прильоти, і великий зал наш був також захистив, до речі, від всякої ударної хвилі цей храм, і там завалилось було дуже багато електромережі, якщо дивитися зі Свято-Петрівського до Вишневого їхати. І це було вночі, в нас пропало світло, і, ну, як завжди в минулому році. І далі ти розумієш, що все, десь прилетіло, і хтось почне питати, а як там церква, а як там, чи все нормально? Я думаю, ну ладно, прокинуся вранці, напишу пастору Сережі Жаворонку, спитаю там, чи все нормально, чи храм на місці стоїть. І як дивлюся, хтось постить сторіс і пише, друг, каже, мені сказав мій друг, що півчерімола немає. Я думаю, ну нічого собі прилетіло. Думаю, ну якщо півчерімола немає, то, мабуть, і півхраму теж немає. Ну, скоріше за все. Я пишу вранці, пастору Сережі кажу, що там з храмом? Каже, та ні, все нормально. Думаю, ну як так могло, півчерімола? Думаю, а це чудеса Божі. Думаю, ну так захистило. І все, і мені починають скидувати, а що там реально, а що там з храмом? Я думаю, ну якщо немає півчерімола, я сам поїду і гляну. І ми зібралися з пастором Славіком, з дружинами, ми думаємо, ладно, світла немає, все рівно поїдемо кудись в інше місце, просто в Київ, десь прогуляємося. І ми приїжджаємо, і я починаю їхати і дивитися, що сторона, від якої був приліт, абсолютно ціла. Думаю, ні, ну може за ним все ж таки розбомбило. Ми проїжджаємо цю сторону, все нормально. Проїжджаємо за нього. Взагалі, ні одне вікно не вибито, абсолютно цілісінький. Я потім починаю всі виписувати, кажу, що я особисто бачив, і я вам скажу, з ним з черемолом все абсолютно нормально. Видихаємо.
І, знаєте, вже почалося це все накручування, але як важливо, щоб ми могли зберігати холодний розум. І якщо ми розуміємо, що ми піддатні під якісь страхи, як важливо дивитися в оточенні, в якому ми знаходимося. Можливо, потрібно зупиняти людей, які починають нам наговорювати якусь інформацію, які починають навпаки опускати наші руки. Можливо, приходить час, коли треба сказати «стоп». Тому зміни своє середовище на те, яке буде підтримувати тебе. Тому що, знаєте, справжня підтримка – це не сказати, що усе буде добре. Справжня підтримка – це знаходити добре навіть серед зла. Тому справжня підтримка не сказати, що все буде добре. А знаєте чому? Тому що не все буде добре. Ну, об'єктивно. Але підтримка тоді, коли навіть ми можемо знаходити добре навіть серед зла. Тому будемо шукати таких людей, які будуть підтримувати нас, і ми будемо ставати такою підтримкою для інших. І нехай Бог благословить нас. Друга така порада – це змінюй свій фокус. Змінюй свій фокус. Всі ці історії, коли ми читаємо про Петра, який почав йти по хвилям, але він злякався і почав тонути, і почав кричати, гукати Ісуса. Ісус йому сказав: «Петро, ну де ж твоя віра? Що ж ти так зробив?» І ми дуже часто в цій історії ми акцентуємося на тому, що Петро почав тонути. Що він забоявся? От Петро забоявся. От ти почав ходити по воді і забоявся. І дуже багато проповідає на цю тему. І я сам так думав, що по суті, ні, Петро, ну ти молодець, що там почав ходити, але питання в тому, що ти забоявся. І я зрозумів для себе, коли читаючи цю історію, як часто нам потрібно змінювати свій фокус. Якщо ми подивимося, да, у нас є факт того, що Петро забоявся і почав тонути. Але давайте подивимося на інше. Це єдина людина із всіх представників, яка взагалі йшла по воді. Він єдиний, хто зробив кроки. Він єдиний із усіх, хто кричали в кораблі, який там був, в човні. Він єдиний, хто з них звернувся до привида, якого вони там собі намалювали, і сказав: якщо ти, син Божий, дійсно, то скажи мені, щоб я пішов. Він єдиний, хто почав робити ці кроки для того, щоб рухатись назустріч. Тому, як на мене, Петро заслуговує величезної поваги для того, щоб, не дивлячись на свій страх і на свої переживання, він зробив певні кроки. Знаєте, але дійсно, вітри, на які він подивився, які ми читаємо, що, побачивши сильний вітер, злякався та почав тонути. Знаєте, вітер і хвилі, не дивлячись на те, навіть що він почав іти, але вітер і хвилі, вони почали малювати картинку в його голові, що все, що зараз він потоне, вони вже почали створювати нового умовного привида в його голові, його майбутнього. І ми бачимо, що так почало з ним траплятися. І врешті-решт страх вкрав його повноцінне чудо. Він його вкрав. І тому я хотів би сказати сьогодні кожному з нас: не дай страху викрасти своє чудо. Не дай страху викрасти своє чудо. І не дай страху вкрасти твою віру. Не дай йому права, не дай йому можливість, щоб він в тебе це вкрав. Не дай йому права вкрасти твоє чудо, на яке ти очікуєш вже стільки років. Можливо, хтось очікує декілька днів, можливо, хтось роками, хтось, можливо, багато років вже чекає. Не дай страху вкрасти чудо, яке приготував для тебе Бог. І тому як важливо нам вчитися змінювати свій фокус. Як важливо нам вчитися змінювати фокус. І для того, щоб так зрозуміти, як я можу змінити свій фокус, якісь задати собі запитання для того, щоб якось себе переналаштувати. І я виділив три таких основні питання. Перше – це як важливо запитати себе, не чого я боюся, а що я можу зараз зробити. Коли приходить страх, коли приходить якась невизначеність, коли ти боїшся, можливо, чогось, що може з тобою трапитися, запитаю себе, що я можу зробити? Чи я можу вплинути на цю ситуацію? Чи я можу від себе докласти якихось максимальних зусиль, щоб це змінити? Питання, якщо так, то тоді в нас є, що робити далі. Якщо ви скажете, що я не можу вплинути на цю ситуацію, абсолютно ніяк.
Але знаєте, що ми можемо зробити? Ми можемо змінити своє ставлення до цієї ситуації. Це означає, що нам треба перемістити фокус з того, що страшне, на того, добре, Боже, а що я можу тут зробити? Як я можу відволіктися від цього? Як я можу, навіть будучи в тому, що мені прийдеться пройти, або в тому, в чому ми знаходимося? Ось давайте так чесно, ми всі боялися війни. Війна – це було страшно. Вже скоро буде, на превеликий жаль, майже 2 роки. Дай Бог, щоб ми не відсвяткували 2-ту річницю, а вона закінчилася раніше. Але давайте ми подивимося зараз на нас. Ну хіба ми померли від того, що просто від самого факту війни? Хіба ми від цього наше життя зупинилося? Ні, воно продовжується. Хтось взяв на себе відповідальність і зараз боронить нас на фронті. І я хочу висловити величезну подяку кожному воїну, кожному волонтеру, капелану, всіх, хто зараз на передовій, вони захищають нас. Для того, щоб навіть в умовах війни ми зараз могли з вами тут збиратися на служінні. І питання в тому, якщо я не можу відмінити війну, я можу щось робити. Я можу бути добрим, я можу допомагати людям, я можу нести світло, я можу допомагати тим, хто навіть зараз на фронті, я можу їм допомагати якось, я можу допомагати тим нужденним, які все рівно залишилися. Я можу все рівно щось робити, попри те, що триває війна. Я можу це робити. І як важливо зміщати на це фокус, зміщати на це акценти. Друге, це запитати себе, а що Бог вже зробив в моєму житті? А що Бог вже зробив в моєму житті? Тому що досвід минулих перемог допомагає нам боротися сьогодні. Коли ти пам'ятаєш, що Бог зробив в твоєму житті, як Він виводив тебе із тих речей, в тих ситуаціях, в яких ти опинявся, то Бог, Він же ж не змінився, Він залишився той самий. Якщо Він і тоді тебе вивів, якщо Він тоді тебе спас, якщо Він тебе тоді провів, це означає, що Він тебе проведе зараз і проведе тебе в майбутньому. Бог, як і сьогодні на початку говорили, що Він вчора і сьогодні один той самий. Бог не змінюється. Він залишається сильним як тоді, так і зараз. І не дивлячись на те, яке б майбутнє не малювалося в нас в голові, щоб ми там собі не нафантазували завдяки нашим страхам, знаєте, що Ісус, Він сильніший. Тому як важливо себе запитувати, а що Бог зробив в моєму житті раніше? Якось ми їхали з моїм другом, знову ж таки, з пастором Славіком, це було також початок повномасштабної, і він мені каже, от уяви собі, каже, ти тільки уяви собі, каже, ми з тобою переживемо, він так був впевнений в цьому, каже, ми з тобою переживемо війну. Каже, ми з тобою стали свідками стількох чудес, які Бог зробив для нас тут. Каже, то, що ми залишили живі, то, що в нас є що їсти, те, що ми можемо, те, що ми навіть не були в окупації, те, що тут було дуже багато загроз, навіть те, що одну частину Свято-Петрівського обстрілювали, а нашу частину, де ми залишалися, все було добре. Каже, ти уяви собі, що якими ми будемо свідками, кажемо, що ми свідки Божих чудес. Каже, якщо потім знову страпиться якась ситуація, каже, то ми вже будемо знати, що Бог для нас зробив сьогодні, що Бог для нас відкрив тоді, що Він зробив, як Він нас захистив. І це буде давати силу йти далі, навіть у ті моменти складні, які можуть виникати в нашому майбутньому. І останнє питання – це, а що Бог зробив в житті інших людей? Можливо, ти скажеш, я не пам'ятаю своїх сильних перемог. Можливо, забув, важко згадати. Можливо, страх не дає можливості сфокусуватися. Знайди людей, які пережили щось схоже, які переживають якісь схожі речі. Можливо, які також переживають, можливо, якусь хворобу. Можливо, так, яким ставили діагноз. Але які пройшли це, які пережили Божу перемогу в своєму житті, і вони зможуть стати твоєю підтримкою. Ти скажеш, я не знаю, де шукати. Друзі, у нас є Біблія. Знаєте, скільки там людей, які пережили Божу перемогу? Ви тільки подивіться на Новий Заповіт, а крім Нового ще є Старий Заповіт. Боже ж вчора і сьогодні він той самий. Він як був сильний в Старому Заповіті, так само сильний в Новому. Він так само робив, він зціляв людей. Він так провадив через неможливі речі. Бог зупиняв війни.
Бог проводив через найбільше випробування, навіть тоді, коли Садраха, Місах і Авдінаго, коли їх кидали в піч, для того, щоб вони спалилися, і навіть ті воїни, які відкривали цю піч, вони згоріли, вони померли від того, що вони одразу згоріли, коли вони туди потрапили, їм нічого не зашкодилося. Ось такий Бог, з такими сильними перемогами, він досі живий, і він твій Бог. І як важливо нам звертатися до нього в часи наших випробувань. Тому, можливо, прямо зараз ти маєш страх, але ти намагався якось протистояти тому, можливо, в тебе щось не виходило, то завжди пам'ятай, що Бог зробив в твоєму житті. Пам'ятай, що Бог зробив для інших людей. Подумай, що я можу зробити зараз. І подумай про ті навіть невеликі кроки, як ми говорили про Петра. Ну, Петро ж все ж таки, він пройшов по воді. Значить, це було реально. Значить, це було можливо. І, можливо, ти робиш декілька кроків, але знову ти десь там спотикаєшся, можливо, падаєш, ти не можеш цього пройти. Знаєш, що навіть ці декілька кроків в твоєму житті, знаєш, що це вже була перемога. Це вже показник того, що страх не такий великий. Тому що страх показує, що ти нічого не можеш зробити. Але коли ти робиш це разом з Богом, він показує, що це можливо. І ти можеш це пройти разом з ним. Давайте ми прославимо нашого Господа. Розкажу одну історію невеличку, яка трапилася якраз в кінці 21-го року. Бог подарував таку можливість, і ми з дружиною, і ще з моєю сестрою, з чоловіком, ми поїхали до Будапешта. І там трапилася одна пригода. Можливо, Бог тоді вже натякав на те, що у нас не дуже добрі будуть стосунки з цією країною. Але в будь-якому випадку. Ми поверталися назад уже додому. Ми мали летіти з Будапешту у Львів. Тоді ще можна було літати так. І я пам'ятаю, що ми придбали квитки, все зарані зробили, все було супер. І моя сестра займалася тим, що вона мала, окрім того, що ти купив квиток на літак, це якщо хтось не літав, ти ще маєш на нього зареєструватися. Тобто, поясню вам, якщо в тебе є наявний квиток, це не означає, що ти можеш полетіти. Ну, це правила такі в польоті. Це означає, що тобі потрібно зареєструвати цей квиток, так, зробити такий чек-ін, називаємий, для того, щоб ти зміг собі просто без питань піти вже там на літак, здати свій багаж, і щоб в тебе не було ніяких проблем. І ось уявіть собі, ми їдемо вже з міста в автобус, їдемо в аеропорт. І тут сестра, вона реєструє себе з чоловіком, вона зареєстровує, а коли починає реєструвати мене з дружиною, видає помилку і каже, що все, не можна нічого зробити. Раз пробуємо, другий раз пробуємо, третій раз пробуємо, нічого не проходить. Ми приїжджаємо в аеропорт, починаємо, слава Богу, нам Бог дав прекрасних людей, які намагалися зробити все належне від себе. Але вони сказали так, друзі, врешті-решт, що відбулося? Значить, ви проштрафились і вчасно не зареєструвалися, або штраф 50 євро на людину, або інший квиток, вибирайте. Ну, якби ти не хочеш залишатися на якби декілька днів, тому що якщо ти залишишся, тобі буде ще дорожче це. Добре, і ми вибираємо, що все ж таки, да, ми платимо цей штраф, я потім зрозумів, як працюють компанії, чому вони такі дешеві і на що вони заробляють гроші. Але врешті-решт нам дають квиток, все, ми йдемо, ми проходимо. І я помічаю, що на моєму квитку не написано місця, на яких я маю сидіти. Їх просто немає, вони пусті. Ми думаємо, ладно, треба першими стати в чергу, щоб нам точно було де сісти в літаку, і ми спокійно полетіли з Будапешту. Ми приходимо перші, сідаємо, вони дивляться наші квитки, кажуть, вони пусті, будь ласка, відійдіть в сторону. Всі зараз мають сісти, і якщо буде місце, ви полетите. Я такий, мало того, що я штраф заплатив ще, мало того, що тут стільки нервів, що ми там провели годину, щоб вирішити, як це якось справитися. Так вони ж і кажуть, що це буде, ну, що не факт, що ти полетиш. І я пам'ятаю, що в один момент я вже бачу все. Моя сестра поплила. Вона вже почала просто все, в неї вже починається така стан такої вже до істерики, вона починає переживати дуже сильно, я бачу вже, як страх наповнює очі, тому що потім, коли ми говорили з нею, вона каже, уяви собі, каже, я полетіла з молодшим братом в іншу країну і не змогла його повернути назад. Загубила там його. І
Я пам'ятаю, що там розбираються, там щось говорять, бачу, що всі переживають, а я собі пам'ятаю, я так собі став, так і думаю, так, добре, не буде на мене квитка. І такі думаю, цікаво, я зможу своїм рівнем англійської пояснити, що мені треба новий квиток? Думаю, добре, а до кого підійти? Думаю, цікаво, а що буде так? Думаю, а цікаво, не будуть за мене платити і повертати мені гроші за цей квиток чи ні? І я собі почав продумовувати в голові. Взагалі, щоб я вже собі змирився з тим, що я залишаюся. І я почав фокусуватися на тому, що я можу потім робити. Як я буду потім вирішити цю ситуацію. Потім я дивився квитки, може я що можна буде полетіти з Будапешту в Харків. І думаю, о, я в Харкові так давно не був. Можливо, все ж таки з Харкова, а там якось з кимось домовимося, вони зможуть підвести назад. І я пам'ятаю, що я став настільки абсолютно адекватно до цього ставитися, що мені стало взагалі байдуже. Я почав казати, да летіть ви. Я вже навіть, мало того, спочатку ти не хотів залишатися, то вже в кінці я такий думаю, та я хотів би залишитися. Я хотів би цих випробувань, я хотів би подивитися, що воно там відбудеться, як я зможу себе проявити в цьому. Ось, мені стало настільки цікаво. Ну, бачу, що сестра не здається. Кажуть, що якщо ти не летиш, ми не летимо. Я думаю, ну що ж ти будеш робити? І врешті-решт всіх запускають і нам кажуть, місця є. Все, ви можете проходити, сідати. І знаєте, що я для себе зрозумів? Що, по суті, можна було весь цей час стресувати, плакати, бути в розпачі, боятися. А можна було собі щось пофантазувати, як ти собі тут будеш виживати, як ти покажеш український дух, ой, що ми тут не пропадемо, ми тут обов'язково щось знайдемо. І врешті-решт, все рівно все закінчилось добре. Як би страх не намагався б намалювати, як би це не було погано. Мало того, я щось і подумав. Думаю, от нащо їм українця тримати в себе? Рано чи пізно вони мене депортують, тому що скажуть, ми не хочемо за тебе платити податки, щоб ти тут ще зберігався. Думаю, ну рано чи пізно мене випруть звідси. Тому в будь-якому випадку в Україну я дістануся. І я побачив, як важливо змінювати фокус. Тому, який би життєвий штоп не вирував, яке б майбутнє не намалював, тримай фокус на Ісусі Христі, і ти зможеш вистояти. Амінь. І я хотів би запросити групу прославлення. Ми зробимо одну практичну роботу. Єдине, що перед цим, у нас ще є третій пункт, він дуже коротко, поки виходить група прославлення. Третій пункт називається «Рухайся всупереч страхам». Рухайся всупереч страхам. Знаєте, що я помітив дуже важливу річ, на яку я хотів би прямо зараз акцентувати. Про те, що Петро забоявся хвиль і вітру тих самих, по яких Ісус вже був пройшов. Він забоявся того, те, що Ісус уже пройшов. Ісус не забоявся вітру, він не забоявся хвиль. Він вже пройшов до Петра, він вже зробив стільки кроків назустріч по тим страхам, який малював собі Петро. І тому, знаєте, те, що пройшов Ісус, те можеш пройти і ти. Адже Він дасть сили, мудрості і вихід. І знаєш, що в кожному страху, який ми переживаємо, який зустрічаємося, ми можемо знайти Ісуса Христа, який йде серед вітрів і хвиль. Знаєте, Ісус не втихомирив шторм, коли Петро почав іти. Знаєте чому? Тому що, щоб показати, що ти можеш іти по своїм страхам, і вони тобі не зашкодять, якщо ти тримаєш свій фокус на Ісусі Христі. Він показав, що ти можеш іти по ним. Так само, як Слово Боже казало, що ми будемо наступати на зміїв, скорпіонів, ми будемо наступати по нашим страхам, ми зможемо іти по ним, не дивлячись ні на що, всупереч їм, тільки тоді, коли ми зможемо звернути свій фокус на Ісусі Христі, на тому, хто вже все пройшов. На тому, хто вже все забрав. На тому, хто помер на хресті і забрав собі всі хвороби, всі немочі, всі болі. Бог забрав всі страхи. Він забрав депресії. Він все це відчув на собі. І він пройшов це. І там, де здавалось, була безвихідь. Там, де здавалось, залишається тільки одна смерть. Ісус взяв і переміг смерть. І як я радію, що сьогодні ми можемо поклонятися і бути разом з нашим Господом Ісусом Христом. Бог, який забрав все на хрест для того, щоб ми сьогодні
могли бути щасливими людьми. Знаєте, хоробрі люди – це не ті, які не бояться, а ті, які діють всупереч своєму страхові. Адже щоб перебороти страх, потрібно зустрітися з ним лицем до лиця, щоб побачити, що наш Бог набагато більший. Бог більший за будь-який наш страх. І коли ми зустрічаємося з ним, ми кажемо: «О, ти малював в нашій уяві себе таким великим, ти так спотворював моє майбутнє, але коли я підійшов до тебе лицем до лиця, я побачив, що ти, страх, ти маленький, а Бог, ти великий». І я хотів би сьогодні закликати нас до однієї вправи. Зараз буде лунати тихо музика. Я не знаю, можливо, хтось зараз має ручку, хтось записує, занотовує, можливо, хтось в телефоні. Давайте ми зараз буквально 3-4 хвилини ми виділимо на те, щоб записати три найбільші страхи, які є в моєму житті. Сьогодні моя проповідь називалася «Відпусти свій страх». Ми говорили про те, що нам потрібно переставати годувати свій страх, змінювати фокус і рухатися всупереч страхам. Тому зараз можеш написати чи занотувати цей час. Якщо немає стількох, можна менше. Хтось каже: «А мені 3 замало». Можете більше написати. Сьогодні буде можливо, що ми зможемо залишити ці страхи. Ви зможете запитати, навіщо записувати чи занотовувати. Часом важливо виокремити, чого саме я боюся. Для того, щоб показати Богу і просити Бога забери це. Я хочу зустрітися з цим лицем до лиця, щоб побачити, наскільки ти великий Бог і наскільки ці страхи, вони маленькі. Давайте ми піднімемось зараз. І в цій молитві ми зараз прийдемо до Бога. У нас буде час поклоніння, щоб ми змогли пороздумувати над цим. Господь, ми дякуємо за те, що ти люблячий Бог, за те, що ти благословляєш нас, за те, що ти піклуєшся про нас. Господь, часом страхи через, можливо, попередній досвід, можливо, через якісь накручування себе, можливо, десь допустив це в своє життя, десь, можливо, вони беруть верх над нами, і вони вже починають контролювати наше життя, Господь, а не ти. Боже, ми просимо тебе сьогодні,
приходимо перед Тобою, такі, які є. Боже, коли Петро почав тонути в своїх страхах, коли почав тонути в морі, і коли він гукнув до Тебе «Спаси», Ти протягнув йому свою руку. Ти протягнув свою руку. Ти підняв його. Ти завів його назад в човен. Господь, і я прошу Тебе, сьогодні, Боже, візьми нас за свою руку, за нашу руку. Господь, ми сьогодні написали ці страхи. Давайте ми візьмемо перед собою те, що ми написали, можливо, те, що приготували. Боже, це ті речі, які володіють нашим життям. Боже, ми не погоджуємося з тим, щоб вони нас контролювали. Господь, сьогодні ми віддаємо кожен цей страх в Твої святі руки. Боже, ми зрікаємося кожного страху. Просто зараз скажи, що я зрікаюся страху і перелічи, про які ти написав. Боже, я прошу Тебе, подаруй нам сьогодні свободу. Свободу, Господь, від всякого страху, від всякого гріха, Господь, від всякого залежності. Боже, подаруй свободу, Боже, від того майбутнього, яке нам намалювалося, але воно фальшиве. Я прошу Тебе, Господь, сьогодні покажи нам своє справжнє майбутнє. Там, де Ти знаходишся, там, де Ти будеш нас проводити. Господь, ми хочемо сьогодні змістити весь свій фокус з тих страхів, які ми собі напридумували, які нав'язали нам диявол. Господь, ми віряємо свій фокус Тобі. Ми, Господь, віддаємо кожен цей страх Тобі на хрест. Адже Ти, Бог сильний, який помер за наші гріхи, який помер за нас і за наші страхи також. Боже, ми довіряємося Тобі. Ми довіряємося в всіх сферах, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Ти скеля моя, стіна з каміння, мій щит і броня, спасіння моє і твердиня моя. Не боюся нікого я. Мій Бог, мій Бог, ти скеля моя, стіна з каміння, мій щит і броня, спасіння. Господу Ісусу Христу, який є нашою скелею сьогодні, і ніякий страх не зможе вкрасти наше майбутнє во ім'я Ісуса Христа. Амінь.